Команда «Рідного краю» впевнено заявила про себе, друзі, у першій лізі. Було перемоги поразки, але Прикарпатці охоче зустрічаються із сильними суперниками. І запалом б'ють по воротах опонентів. І навіть оформляють дублі. Про перші кроки МФК «Прикарпаття» у першій лізі і життя команди за межами ігрового поля ми сьогодні поговоримо у програмі «Футбольний прайм». Наш спільний проект щотижнево радіопрограму на 107 FM Радіовежа ми продовжуємо втілювати разом із МФК «Прикарпаття». Друзі, і телефон прямого ефіру 095-2600-600. Ви можете задавати свої запитання гостю і побажати нашим спортсменам команди «Рідного краю» успішних ігор у майбутньому. Будьте на вежі, вітаємо вас. З вами я, Олена Колотенко, і сьогодні до нас завітав нападник МФК «Прикарпаття», який виступає під номером 96, Роман Дитко. Романе, доброго ранку. Коли зазвичай прокидаєшся і як розпочинаєш свій ранок? Доброго ранку, Оленка. Ну, сьогодні мій ранок почався. Встав, помився, одягнувся, поїв. Стараюсь завжди кожного ранку добре їсти, тому що у нас завжди зранку тренування, щоб мати сили на тренування. І які настрої в команди по завершенні ігрового сезону? Ви ж обговорювали, мабуть. Ну, я не знаю, так, напевно, всіх позитивні кінець сезону. Ну, могли бути ще краще, якби вдало зіграли ігру на виїзді. Трошки невдало зіграли, але нічого. Я думаю, всіх позитивний настрій, всі йдуть у відпустку. Ну і задоволені також вашою грою вболівальники. Що плануєте робити у період міжсезоння? Знаю, думаю, тиждень-другий віддихну, а там буду самостійно трошки працювати, бо все рівно треба готуватись до другої частини чемпіонату. Знаємо, що будуть відбуватися збори, як вони будуть проходити. Скільки буде ваших зборів? Ну, я думаю, нам говорили тренера, три збори має бути, але точно куди вони, що це ще план. Що вдумують наразі, так? Команда грає виключно місцевими гравцями. Це добре, адже наші хлопці мають можливість реалізувати свій талант і вміння у складі команди «Рідного краю». Розкажи, будь ласка, Ромчику, як ти потрапив до Прикарпаття? Чесно скажучи, ну, я займався, був у тренажерному залі, де Ілліс подзвонив тренер-селекціонер. Ну, це мій колишній тренер, ну, коли я починав з ним в Прикарпатті, в дитячо-юнацькій школі, він мені подзвонив, сказав, що приїжджай на тренування і, можливо, поїдеш з нами на збори. Ну, я приїхав, потренувався з ними і поїхав на збір, і потім ми поїхали ще на один збір, і після того зі мною заключили контракт. Підійшов, так? Розкажи, будь ласка, про свої попередні клуби. Як тобі було там? Які враження загалом, як пригадуєш? Ну, то попередні клуби, які в мене були? Грав на область за команду таку ФК Битків. Потім перейшов в обласну команду Тепловик Івано-Франківськ. І після того вже забрали професійну команду ФК Прикарпаття. Ну, і як загалом розпочались твої перші кроки в футболі? Ну, на футбол мене записав батько, коли мені було десь років 5-6, тренера Володимир Васильович Перегінчук. Я тренувався в нього трошки, потім поїхав в Івано-Франківськ. Ігор Михайлович Гогель мене забрав, я в нього тренувався. Провів немало часу. І потім, після того, мене забрали в львівський інтернат, де я 3 роки там провів. Ну, безумовно, тренер для спортсменів, можна сказати, як рідний батько. Ваш тренер, Володимир Ковалюк, особливо вболіває за успіхи команди, підтримує і коли програші. Все ви проходите разом. Які загалом завдання тренер ставить перед командою Прикарпаття? Ну, тренер завжди ставить максимальні завдання. І завжди настроє нас на кожну гру, щоб ми бились, були одним кулаком, одною командою на полі, і тоді буде результат. Так, результат, коли працюють всі разом і робота злагоджена.
Друзі, у нас в гостях на вежі Роман Дедко, нападник МФК Прикарпаття, і наш телефон, телефон прямого ефіру 0952-600-600. Тож, телефонуйте, задавайте ваші запитання нашому гостю. Ромчику, що можеш сказати про гру в першій лізі? На чим потрібно працювати в першу чергу, щоб піднятися вверх по турнірній таблиці? Чесно кажучи, чемпіонат першої ліги зараз дуже сильний. Там такі команди, ну, що ніколи таких команд не було, як цього року. Ну, працювати є багато над чим. В першу чергу це майстерність треба. Фізичну підготовку. Без фізичної підготовки, ну, в першій лізі немає що робити. Ну, чесно кажучи, команди дуже хорошого рівня. Всі грають з першої по 90 хвилин. Я вам скажу, навіть команда аутсайдер може обіграти команду, що йде на першому. Скільки, на твою думку, потрібно часу, аби грати на рівні із сильнішими командами і показувати, скажімо так, більш солідний результат? Ну, скільки часу, я не знаю. Ну, ми тільки перший рік в першій лізі. Тому часу, ну, не знаю, скільки треба. Ну, рік, може, два. Ну, просто треба тренуватися сильнішими, і ти будеш рости як футболіст. Якщо будеш тренуватися сильнішими, ти маєш попасти в команду майстрів. З якою закордонною командою першої ліги Прикарпаття готова помірятися силами? Хто б це міг бути? Я не знаю. Прикарпаття, ну, чесно кажучи, я би з любою закордонною командою хотів зіграти, поміряти свої сили. Як ми виглядаємо, ну, на фоні закордонної команди. Цікаво би було. Ну, не знаю, подивимося, може цього року зіграємо з ким. Давай ми пригадаємо спортивні події цієї весни. В березні на Хет-трик-арені відбулася заключна зустріч, заключні поєдинки турніру із футболу. Кубок міського голови міста Івано-Франківська, який організував МФК Прикарпаття спільно із міською радою. Ну і відразу по завершенню останнього матчу відбулося нагородження учасників та переможця турніру. Окрім команд, також були відзначені кращі в індивідуальних номінаціях. Тебе, до речі, визнали кращим бомбардиром. Які були враження і з ким ви тоді зустрічались? Чесно, враження були, ну, позитивні. Це мій перший трофей такий за команду МФК Прикарпаття. Дуже був задоволений. Пам'ятаю, скільки, 5 чи 6 голів тоді забив на тому турнірі. Команди не були такого аж сильні. Ну. І середнього рівня команди були. Я вже навіть не пам'ятаю, які команди. По-моєму, Ніка Ю-19, Тепловик Ю-19, ще якісь 2-3 команди. Ну, враження були позитивні, як зараз наголошую, це мій перше досягнення, таке індивідуальне за команду МФК Прикарпаття. На початку вересня сайт «Спорт-Арена» назвав одинадцятку кращих за підсумками зіграних матчів сьомого туру першої ліги без «Кобри» та «Агробізнеса». І до числа кращих потрапив і нападник МФК Прикарпаття Роман Дедко, який відзначився дублем у грі проти гірника «Спорт». Приємно, друзі. Ромчику, як складалася гра тоді? Гра у нас складалась, перший тайм 2-0 вигравали. Краще два гола тоді забив. Пішли на перерву, може десь трошки розслабились, зразу пропустили швидкий гол. Потім, можна сказати, вони нас пресингували другий тайм, намагались зрівняти рахунок, і так і в кінці дожали нас. Ну, десь не вистачило нам концентрації, щоб зберегти той рахунок і вивести три очка цьогорічних планів. Можна сказати так, ти любиш клепати голи, чим більше, тим краще. У грі «Прикарпаття Зірка» рахунок був 7-1, просто вражаюче. Ти зробив прем'єрний хет-трик у професійній кар'єрі. Ну, і таке враження хотіли просто рознести в груди суперників. Вболівальники були надзвичайно щасливі. Що б ти хотів їм сказати? Вони, до речі, вас завжди підтримують і дуже переживають. Я би в першу чергу хотів їм дуже подякувати за те, що вони нас так палко підтримують. І хотів, щоб вони надалі нас так підтримували. Ще не один буде виграш і не один програш, як то кажуть. Але щоб, я хотів, щоб вони завжди були з нами, чи вдома, чи на виїзді.
не на весь. І так їдуть кожен весь, стараються. І ще в Івано-Франківську, коли ми граємо на виїзді, вони ж в Івано-Франківську фан-зоні нас теж підтримують. Я їм дуже за це дякую. І більше, щоб приходили на футбол, а ми будемо їх радувати кожною нашою грою. Ромчко, ПФЛ разом із проєктом «Золотий талант України» визнало тебе найкращим молодим гравцем 9-го туру 2-ї ліги. Загалом у 2-й лізі було безліч різноманітних ігор, цікавих ігрових моментів, яскравих емоцій. Про це можна багато говорити. Словом, була добра гра. Що найбільше запам'яталося особисто тобі? Тоді, коли мене назвали кращим молодим гравцем там 9-го туру. Він в 3 матчах вийшов і забив, вроді, чи в 2 матчах. Зразу вийшов і 10 хвилин я мав ігрової практики і забив якраз в 2 матчах поспіль гол. Це дуже приємно, виходиш на заміну і допомагаєш команді, забиваєш голи, так як ти нападаєш, і це треба. Дуже приємно виходити і забивати, підсилювати гру. Щоб стати кваліфікованим гравцем, скільки загалом необхідно часу? Зрозуміло, крім таланту, навиків, бажання, що ще необхідно? В першу чергу треба багато працювати над собою, щоб добитись позитивного результату. Я вам скажу, треба бути таким голодним до футболу. Тоді все вийде. Жити футболом? Жити, так. Як залучати діток до спорту? Що б ти, зокрема, хотів сказати батькам, які ще роздумують, яку секцію оформити свою дитину? На що, передусім, варто звертати увагу? Не знаю, треба побільше залучати дітей до спорту, тому що зараз спорт, особливо футбол, популярна гра. І хотів би, багато є футбольних секцій, щоб вони туди побільше ходили, займалися спортом. Це в першу чергу це здоров'я і побажати їм, щоб мали терпіння, наснаги і ці футбольні труднощі проходили. В рамках проєкту 2018 «10 добрих справ» минулого місяця відбулася акція команди рідного краю спільно із однією із піцерій міста Івано-Франківська. Десятки дзвінків, діти, дорослі телефонували, аби замовити піцу і побачитися із улюбленими футболістами команди Прикарпаття. Ви, напевно, були не менш зворушені. Які загалом враження? Чесно кажучи, ми привезли дітям піцу, вони побачили нас. Вони дуже були щасливі, задоволені, та якби не знати, що було. Ми їм подарили футболку, привезли піцу. Це, напевно, вони не так тої піци чекали, як самих футболістів. Для них ви зірки і, зрештою, показуєте приклад. Ти знаєш, можливо, вони так само колись будуть займатися футболом. Ти особисто вмієш готувати? Яка твоя страва найбільш улюблена, що тобі найбільш смакує? То готувати таке, сніданок ще собі таке можу зготувати, а таке обід, вечерю, то ні. То моя найулюбленіша страва, напевно, борщ. А окрім футболу, яким ще видом спорту ти захоплюєшся, що тобі подобається? Чесно, люблю кататись на лижах і грати на настільний теніс. Ігри яких команд ти дивишся, за кого, зокрема, вболіваєш? Хто твій улюблений спортсмен? В українській прем'єр-лізі моя найулюбленіша команда – це Шахтар. Не знаю, я з дитинства за нею вболіваю. Нам мені дуже подобається по стилю гри. А з закордонних, то, напевно, Барселона. Я за нею вболіваю. У вас в команді хлопці мають дуже гарне почуття гумору, можуть дуже посміятись гарно, пожартувати, коли бувають смішні ситуації. Як загалом виходити з якихось таких навіть курйозних ситуацій? Як віджартовуєтесь? На полі всякі ситуації бувають. Десь можемо підсрачника дати один одному, ще щось. Всякі ситуації бувають на полі. Це залежить від настрою. Це футбол. Так. Коли команда на виїзді,
У вас так само дуже чіткий графік. Тренування, підготовка до матчу, словом, все як завжди. Але, мабуть, хочеться подивитися місто, пройтися, піти, скажімо так, на невелику екскурсію вирушити. Як організовувати свій час? Ну, так, залежно це, коли ми приїжджаємо там у місто, ну, там, де ми граємо. Якщо є в нас вільний час, коли ми приїхали потренуватися, звичайно, ми ходимо, ну, любимо піти подивитись місто, там, наприклад, було в Дніпропетровську, теж пішли прогуляли, дуже красиве місто, сподобалось. А загалом, як ти вільний час проводиш? Я вільний час проводжу, ну, вільного часу в мене немає аж так багато, тому що кожен день тренування. Ну, якщо я трошки вільного часу, кажу, люблю піти пограти на стільний теніс. Це моя любима гра. Так стараюсь більше відпочивати. А команда як проводить своє дозвілля? За командою, ну, кожен по-різному. Кожен. Не можу сказати. Теж там ходять, напевно, якісь заклади. Боулінг, там, більярд. Хто як. Все, що пов'язано з спортом. Так. Ромчику, які фільми дивишся? І чесно, фільми не дуже дивився, серіал недавно «Мажор» вийшов. Третій сезон дуже сподобався. Чекаю на четвертий. А музику, яку полюбляєш слухати? Чесно, я меломан, ну, що до душі припадає, то й слухаю. У мене нема любимих там груп. Ну, ще від настрою залежить музика. Друзі, ну і хочу сказати, що вже є дуже прекрасний календар «Родина команда Прикарпаття» на 2019 рік. Можете придбати календар на стадіоні «Рух» або замовити за телефоном 098-444-76-86. Підтримує там, боліваємо за нашу команду «Прикарпаття» разом. Ромчику, яка твоя найбільша мрія? От про що ти мрієш, чого ти бажаєш? Ну, завжди футболіста має бути мрія. У мене, наприклад, мрія, ну, зіграти в українській прем'єр-лізі за хорошу команду. Мрії збуваються? Як мінімум. І твої побажання слухачам вежі і спортсменам команди рідного краю? Перше всім слухачам вежі побажати мирного неба над головою, щастя, здоров'я. Болівальникам хочу побажати, щоб нас палко підтримували. Ми будемо їх тільки радувати своєю грою. Дякую тобі. Друзі, у програмі «Футбольний прайм» я, Олена Колотенко, сьогодні розмовляла із нападником МФК «Прикарпаття». До нас завітав Роман Детком. До зустрічі улюбленому Прикарпаттю у новому сезоні. Успішної гри, фортуни і яскравих перемог. До зустрічі!